уряд розпочинає програму «Доступні ліки». Відтепер ліки від серцево-судинних захворювань, діабету другого типу та бронхіальної астми ви можете отримати безкоштовно або з незначною доплатою. Для цього вам потрібно отримати рецепт у лікаря та зайти в аптеку з позначкою «Доступні ліки». У кожній такій аптеці обов'язково має бути наявний препарат з програми та перелік цін з відшкодуванням. Перелік аптек, що беруть участь у програмі, можна знайти у медичних закладах та на сайтах органів місцевої влади. «Доступні ліки». Держава піклується про тебе.